Прогноз погоди на вівторок, 18 липня. Схід сонця 5 година 14 хвилин, захід 20 година 42 хвилини, місяць у Тельці 24-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 11,4 в Миколаєві був зафіксований у 1996 році, а найвищий – плюс 37 у 2001 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 18 липня 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 762 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря 25%. В Миколаєві нічна температура плюс 18 градусів, а в день плюс 28 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очаковій, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 14 до 20 градусів з позначкою плюс, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 26, плюс 28 градусів.